16 років тому пані Анна вперше стала мамою. Новонародженого сина назвала Костиком. Перші місяці життя хлопчика минали, як у всіх дітей. І лише у півтора роки батьки помітили затримку мовного розвитку. Бабушка замітила, що він склонен грати сам. Он склонен играть сам, и он очень мало реагирует на речь людей, очень мало реагирует на, ну, не стремится к обществу. И она мне сказала: «Аня, это аутизм». Батьки Кості звернулися до фахівців. Точний діагноз – аутизм – хлопчику поставили аж у 4 роки. Тогда у меня уже был младший ребенок, я не знала, насколько у Кості серьезный діагноз, и у нас получилось 2 аутиста. З обома братами працювали логопеди, згодом – шкільні вчителі. Але заняття виявилися малоефективними. Родина мешкала у Донецьку, де в ті роки майже не знали про АБА-терапію. Цей метод найдієвіший для реабілітації дітей з аутизмом. Він ґрунтується на прикладному аналізі поведінки. Згодом Краснови таки знайшли кваліфікованого фахівця. Аж тут східну частину країни охопила війна. Сім'я змушена була переїхати до невеличкого містечка, а пізніше – до Дніпра. Мне люди помогли собрать деньги на годовую реабилитацию моих двоих детей в частном центре. Там пані Анна познайомилася зі Златою Мілюковою, мамою іншого хлопчика з аутизмом. Згодом жінки створили майстерню Кебета, щоб розвивати творчі здібності своїх синів. Надихнув їх якраз Костя, який з дитинства захоплювався малюванням. У 10-річному віці його малюнки стали глибоко сюжетними. Це перевоплощення, це звичайний образ, це демонічний. Ідея перенести малюнки на тканину виникла цього літа. До шиття екотурбинок долучився і друг Костянтина – Святослав. В июні місяці я прийшла до них в реабілітаційний центр як волонтер і спробувала зі Святославом сісти за машинку. Ми зі Святом пошили просто вот, ну, з нескольких там кусочків, да, такий вот, якоби сумка. Ми віддали потім цю ткань Кості. Костя, спробуй. Костя звичайними фломастерами нарисував. Свят не розмовляє. Костя розмовляє тільки на інтересуючі його теми. Але вони друзі, вони дружать між собою. І вони, навіть, я б сказала, напарники свого роду. Це дуже важливо. Їм це відчуття локтя. Давай, Свят, давай. Давай, Свят. Згодом до майстерні долучилися й інші діти з реабілітаційного центру. У творчому процесі вони зазвичай проводять дозвілля. Мами влаштовують майстерні просто у своїх оселях, куди по черзі забирають обладнання і матеріали. Пані Злата жартує, якщо у дамську сумочку не вміщується швейна машинка, її не можна назвати сумочкою. Хлопці не завжди мають натхнення до шиття, та коли воно є, можуть за годину створити 3-4 торбинки. Мотиви для нових малюнків Костя черпає з улюблених мультфільмів. Мы ловим вдохновение, когда им хочется что-то делать. Кто тебе нравится больше всех? Шрек? Избушка Тайм? Все нравится. Этот рисунок диджей Вампир, его нарисовал Костя. Ну, к сожалению, футболка, она очень тоненькая. И если присмотреться, здесь видно, что дырочка. Костя так увлеченно рисовал, что он получилась дырочка. Но дырочку Костя зашил сам. Мы ее закончили, эту работу. Я ношу ее с гордостью. Раніше творчі майстерні жінки влаштовували в обласному реабілітаційному центрі, що на вулиці Табачній. Там діти з аутизмом проходили безперервну реабілітацію. Але нещодавно у центрі змінилося керівництво. Новий очільник запровадив нові правила. Тепер терапія не буде безперервною. Одна дитина щороку має право лише на 2-місячну реабілітацію. Аутизм не лечится, его нельзя реабилитировать за 2 месяца. У ребенка может начаться нежелательное поведение, он может не хотеть заходить в здание, в определенный кабинет. То есть эти 2 месяца уйдут только на то, чтобы все наладить, если ты полгода сидел дома, даже 10 месяцев. Продовжити безперервну реабілітацію. З таким проханням батьки вкотре звертаються у владні установи. Вже писали до Верховної Ради та обласної адміністрації. Та й домашні майстерні замалі для великих колективів. Попросити приміщення жінки вирішили у міста. Ми написали письмо в горсовет, на відділення комунальної недвижимості. Вот, ну, поки відповідь ми ще чекаємо. Пані Злата каже, на виручені з продажу турбинок кошти готові оплачувати комуналку та невелику орендну плату, аби тільки міська влада пішла назустріч. Юлія Бублик, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.